Трицету, Лемківську Ватру, барс красні і барс шумні, і баз мило вас іще раз витам в імені об'єднання Лемків Канади. І витам вас з Америки і Боднарки. Львова і Маластова. З Києва і Гошова. З Вроцлава і Ярослава. З Криниці і з Лігниці. З Ганчової і з Коничної. З Варшави і з Тиляви. З Команчі і Гломчі та з усього світу. Вітаємо вас всіх! І сьогодні з вами на цій сцені будуть найвідоміший в нашій українській громаді художник, який сам за себе говорить, що він малює не лопатою, Павло Лопата. І Лариса Баюс. Зараз, високошановні ватряни, дозвольте мені представити вам почесних гостей 30-ї Лемківської ватри. Хоч ще раз я повторюю, голову Конгресу українців в Канаді, відділ Торонто Тараса Багрія і генерального консула, панночку Давидович. І вітаємо всіх вас щиро на ювілейній 30-й Лемківській ватрі. Ваші оплески для всіх вас. А зараз до слова привітання і офіційного відкриття ювілейної 30-ї Лемківської ватри запрошується Роман Колос, голова краєвої управи об'єднання Лемків Канади. О, дякую, Ларисо. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! В імені об'єднання Лемків Канади вітаю з нагоди нашої 3-ї Лемківської ватри. Велике спасибі всім організаторам, ухотникам і ті, котрі виступають. Гадають, що Марко Америку відкрив. То неправда. Лемки відкрили Америку. До слова я попрошу панночку Людмилу Давидович. Добрий день.
Доброго дня, дорогі друзі, доброго дня, шановний пане голово краєвої управи, шановний пан Тарас Багрій, голова Конгресу українців Канади відділу Торонто, шановні наші дорогі, дуже гарні, вродливі ведучі, шановні ватряни, welcome all guests from Canada, our Canadian friends and our friends from the United States of America, thank you for coming, for joining us today. Дорогі друзі, для мене велика радість і велике щастя бути сьогодні з вами тут, в великій українській лемківській родині. Я дивлюся сьогодні на всіх, на нас, і я бачу, яка велика, яка різноманітна і яка сильна сьогодні наша українська держава і наша українська громада за кордоном. Робота, яку ви робите сьогодні для України, абсолютно неоціненна. І тому моїми першими словами для вас сьогодні є подяка за вашу підтримку, за ваш патріотизм, за вашу щиру любов до України. Мене, дорогі друзі, часто питають, пані Людмила, як на Україні? Тому я скажу вам, як тільки в мене випала нагода і випала можливість поїхати в Україну у відпустку, я це зробила. Тому що я їхала у відрядження з України, коли палав Майдан. І рівно через рік я повернулася до Києва. Я летіла і, я скажу вам щиро, я не знала, чого чекати, що я побачу. А знаєте, що я побачила? Рішучість, готовність до боротьби, патріотизм, великою, дорогою ціною, друзі. Тому що це найбільша ціна, яку можна собі уявити, це ціна людське життя. Я говорила з українцями, я говорила з своїми колегами-дипломатами в Україні. Я ніколи не знала, що одна з моїх колег, мати трьох синів, яка відрядила в АТО, в зону проведення антитерористичної операції своїх дітей. І коли я була, якраз з Канади прибув корабель з нелетальною військовою допомогою. І мати трьох синів мені сказала, коли ви будете в Канаді, кожному українцю, кожному представнику української діаспори, від нас, українців, дякуйте. Дякую вам, дорогі друзі. Дякую вам за підтримку, за патріотизм. І від українців, які зараз далеко від вас, я передаю вам велике щире спасибі. Ви наша родина, а ми ваша родина. Ми єдині у всьому світі. Я вітаю прекрасних лемків Канади з 30-ю лемківською вартою. Я бажаю, щоб ваша ватра палала до самого неба. Мене питали, чи ви знайомі з лемківською культурою. Я родом з Тернопільщини, друзі. Але так склалося, що моїми сусідами були лемки. І я виросла поруч з лемківською культурою, які, до речі, завжди дуже пам'ятали свою самобутність. І я знаю і пам'ятаю про них по сьогоднішній день. Щиро бажаю лемківській родині Канади процвітання, зміцнення, а об'єднанню лемків Канади я бажаю нових членів, прибуття нової крові. Ростіть, розвивайтеся, ширтеся. Слава Україні! Святом вас, дорогі друзі! А зараз ми до слова привіту запрошуємо голову Конгресу українців Канади відділ Торонто Тараса Багрія. Просимо, пане Тарасе. Бігом! Дякую, Ларисо. Всечесніший отче Андрію, шановний голово краєвої управи об'єднання лемків Канади, пане Романе Колос, шановні організатори, староста лемківської ватри, ведучі, шановні голови, провідники української громади, дорогі гості, дорогі лемки, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Від імені Конгресу українців Канади, відділ Торонто, щиро вітаю вас всіх з ювілейною 30-ю лемківською ватрою! Дякую! Подумайте собі, лемківська ватра вже вкотре збирає українців, збирає людей, які не тільки підтримують далеко від рідної лемківщини свою культуру, а ще передають з покоління в покоління. Ті люди, які 30 років назад, такі як пан Степан Баюс,
привели сюди 30 років назад своїх дітей, таких гудзиків маленьких, ні? А, ну, Андрій не був гудзик, Андрій вже був великий. Але інші приводили таких маленьких дітей. Нині вони приводять своїх внуків. Йде тяглість поколінь. Правду сказав один чоловік, що справжній лемко то не той, в кого тато і мама були лемки, а справжній лемко то той, чи його внуки будуть лемки. Слава Україні! Героям слава! Дякую! Каже. Так що ще раз вітаємо нашого старосту і просимо до розпалення ватри. Отож, прийшла довгождана хвилина, і ми будемо запалювати нашу 30-ту лемківську ватру, яка цього року виглядає абсолютно по-іншому, ніж інші роки. Пане Людмило, ви можете підійти також просто. Розпочинаємо концертну програму 30-ї Лемківської ватри танком «Любаска», який виконає танцювальна група «Барвінок», художній керівник Федір Данеляк. Thank you.
слово передаю Федіру Данеляку. Дуже дякую. Вітаю всіх на чудовій Лемківській ватрі. І вона вже є 30-та. Я хочу всі, щоб ви знали, оці костюми, які сьогодні ви бачили, це були придбані завдяки вам, Лемківській організації, яка спонсорувала ці костюми у 2011 році. Так що ми дуже дякуємо. Крім того, ви допомагаєте розвивати культуру в Канаді, розвивати культуру України на межах Канади. Дякую. Дякую, Федіре. Дозвольте мені тепер на сцену попросити студіо «Резонанс». Рідна ненько Україно, що то робиться, скажи? Що за лютий ворог нині, хай зійнує на землі? Там на сході люди гинуть, і старі, і молоді. Там щодня літають гради, зранку, день і вночі. Країно моя, піднімись із колін, хай зісяє у небі перемоги знамена. З нами віра і Бог, з нами правда свята. Не дозвольмо ж нікому Україну зламати. На Донбасі наш український народ, не дамо тебе ми скривдить по головому орлу. І в залежність до Росії Україна не піде, бо не скорений народ наш він свободу збереже. Україно моя, піднімись із колін, хай зісяє у небі перемоги знамена. З нами віра і Бог, з нами правда свята. Не дозвольмо ж нікому Україну зламати.
фамильні права. Отож, вітаємо на нашій сцені пана Івана Рьобку. Ех, якби то ця ватра була на Україні, на Лемківщині. О, Боже, мій милий, знаєте, мої друзі, ті гори милі, де небо ясне, сине і красне, сосни смереки сміються, білими степами, темними лісами, орли, соколи літають. О, Боже, мій милий, мої друзі, не треба питати, бо я вам скажу, це наші гори милі, любі, гарні, високі Карпати. Ах, Україно, Україно, кров'ю полита, Україно, наша ненько, як згадаю тебе краю, аж в'яне серденько, бо проклятий москаль не дає спокою, знов йде на нас війною. І знов плаче Україна, плаче кров'ю і сльозами, і плаче кожна мати, котра відправляє свого сина долю здобувати. Бо трохи сонце засвітило, а тепер уже і то не гріє. Бо знемоглося і зо сходу, і з півночі холодним вітром віє. Поля нажились стернею, му против зимно кожухами, і сірі хмари над землею повисли мокрими рядами. А сум глядіти на ту Україну, лиш часами на хвилю сонце усміхнеться, або в лузі між корчами забута птиця відізветься. І ту москаль стріляє, огонь розкладає, за крильця тримає. Ще з неї кров тече, а він уже зубами гризе. І так минають дні, минають ночі, минає літо шелестить. Пожовкле листя гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи тільки так по світі волочусь, бо вже тільки плачу, а не сміюсь. Ех, доле, де ти, доле, нема ніякої. Коли жаль доброї, Боже, то дай злої. Не дай ходячому спати і гнилі колоді по світі валятися, а дай жити, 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 серцем жити, Україну і людей любити. А коли ні,
то проклинати і світ запалити. Тяжко впасти в кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати, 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 і спати на волі, і заснути на віки, не кинути ніякого сліду за собою. Одинаково, чи жив, чи загинув. За горами гори хмарами повиті, засіяні горем кров'ю политі. Спокон віку там москаль карає, що день Божий добе ребра і серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, але і не ситий такий, як Путін, не вигоре на дні моря поля. А ви, людоньки, борітесь, а поборете. І щоб вам не сон не снились всі неправди, щоб розрили високі могили на очах ваших, щоб ви мучеників розпитали, коли кого, за що розпинали. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Брати Андрій і Марко Кобиляк – це четверте покоління лемківських родів, вигнаних з Карпат. Хлопці закінчили музичний ліцей і студіють в Торонтонському університеті. Ми дуже вдячні за нагоду святкувати 30 літа лемківської вати з вами. Тут нам усе близько серцю. Тут майже 30 років тому співала наша мама. Тут також наші перші спогади вечірньої ватри і печеної бараболі, або, як каже стрійко Василь, бандурки. Через поле широкоє протягне на нитка, чомусь тоняти не вийшла, нічка була витка. Чомусь тоняти не вийшла, нічка була витка. Чомусь тоняти не вийшла, коли м'ятяче кав. Думав, прийдеш у півночі, та й по ночі плекав. Думав, прийдеш у півночі, та й по ночі плекав. Чомусь тоняти не вийшла, чомусь не велі. Як у тебе цілу нічку свічечка горіла, як у тебе цілу нічку свічечка горіла. Ой, летіла ластівочка та й зрадила перце. Я за милой не ваную, лем'я болить серце. Я за милой не баную, лем'я болить серце. Через поле широкоє протягне на нитка, чомусь тоняти не вийшла, нічка була витка.
прийшла, ніжка була видка. Дякую, дякую. А тепер хочемо вшанувати наших героїв, які гинуть у нерівних боях з жорстоким окупантом. Один з них – Микола Гордійчук, музикант, самооборонець Майдану, доброволець у зоні АТО. Його славні слова «Твоє призначення має значення». Загинув тиждень тому. Присвячуємо їм наступну пісню на слова Оксани Максимишин-Корабель і музику Тіани Роз «Мамо, не плач». Послухайте, а якщо мені не стане голосу, то поможіть. Я повернусь весною у шивку та шинкою, дар'ю з твою прийду на світанні садок із росою, а може дощем на поріху паду. Мамочко, вибач за чорну пустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судило саненько, чи слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Колесково ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну пустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти,
була в мене одна. Дякуємо! Слава Україні! Марко та Андрій Кобиляк. А тепер, може, якийсь віц, жарт. Пішов Фецьо до сповіді, і священик питається його так: Фецю, ти зрадив свою жінку? Скажи, скільки разів? А Фецьо відповідає: Отче, я прийшов сповідатися, не хвалитися. Народжена в Україні співачка та авторка пісень Яна додає новий погляд на музичну індустрію завдяки пісням, які вона пише під впливом фольклорної та сучасної музики. Сьогодні разом з Яною виступатиме талановитий скрипаль кримсько-татарського походження Ескендер Бєкамбєтов. Анна Білик, прошу. Ми сьогодні будемо грати для вас мої авторські пісні, лемківські, українські традиційні пісні. І ця перша пісня називається Just a little bit of love I need. So everybody needs a little bit of love. Being lost in the silence, I don't know my name. My heart singing my life away. Yeah. I feel like a river that's changing its flow. My loneliness thirsty, and it's drinking my soul. It's drinking my soul. A little bit of love, a little bit of love I need. Just a little bit of love, a little bit of love I need. Being thrown in a prison, like a bird locked in a cage. I'm free, but my freedom is facing the edge, the edge. I'm lonesome like a desert. This sends my best friend. Can somebody save me? I want to be truly myself. Just a little bit of love, a little bit of love I need. Just a little bit of love, a little bit of love I need. Oh yeah. Just a little bit of, just a little bit of love we all need. Oh yeah.
Дякую. Під облачком я вір похилений, сидить на нім пташок примилений. Слухай, мила, як той пташок співа, це з любові ніч добра не бива. Же з любові ніч добра не бива. Це та любов є от Бога дана. Сила може діаблом підшептана. Хоч би снегті в тому сиш любити, хоч би снегтів просто маєш терпіти. Хоч би снегтів просто маєш терпіти. Мила, мила, ти покуса єдна. Любив я тя не рік і не два. Зими дала зілля сі напити. Де мож мила ніяк без тя жити? Не мож мила ніяк без тя жити. Ворожка давно ворожила, жем'я з мури дівка чорнобрива. Вже не буду видів за ньо в світа, аж проминут мої млади літа. Аж проминут мої млади літа. Під облачком я вір зеленіє, посмотр мира, як той вітер віє. Може вирве його з коріннями. Мила моя, що то буде з нами? Мила моя, що то буде з нами? Підкрався вечір, спочив на шпилястих дахах, чорним тахом присівши на плечі, темно й сіро, сльоза на очах. Ліхтарі у калюжах, а трамваї гудуть. Ті зі страхом, ті просто байдуже, право й ліво по вуличкам йдуть. Мій Львів, моє місто, мій Львів, моє місто, мій Львів.
Ювілеві прошісує вітер, площа ринок стара і сумна. Це, звичайно, ніхто не помітить, те, що є, чого просто нема. А наш Львів є красива я жінка із привабливим пишним тілом, мов загублена в часі пір'їнка, що мисливці спіймати не вміли. Мій Львів, моє місто, мій Львів, моє місто, мій Львів. Гудіння й шуміння авто, звук органу і музики листя. Ти сьогодні, до нині, до завтра, неповторний мій Львів, моє місто, мій Львів, моє місто, мій Львів, моє місто, мій Львів, моє місто, мій Дякуємо. Ой, ти місяцю, я зіронька ясна я. Заспівай, заспівай, ночку, мій Іваний, мій Іваночку, заспівай.
Да. Раз, два, три, четыре. Дякую. Ескендер Бекмамбетов on the violin, and my name is Яна Білик. Thank you. Дякуємо, Яна Білик. Ескендер Бекмамбетов. Ваші оплески! На цій сцені я знову хочу привітати танцювальну групу «Барвінок». Художній керівник Федір Данеляк. Циганський танець. Yeah.
Танцювальна група «Барвінок». Пішов Михайло продавати пса, ну, собаку, на ярмарок. Підходить якийсь купець і питається: ну, як там, Михайле, той пес називається? Та Бурко. А він здоровий? Та здоровий. А чемний? Та чемний, чемний, барс чемний. Я вже п'ятий раз його продаю. У 2002 році Олег переїхав до Канади і від того часу став активним членом української громади. Був солістом української фолк-рок групи «Торонтула». Був солістом української фолк-ропи, а у даний час Олег співає як сольний виконавець і також користується діджеєм на українських забавах. Зараз працює над своїм першим CD і DJET – мікс української танцювальної музики. Олег Бунча! Слава Україні! Я дуже радий вітати гостей, друзів на такому прекрасному, чудовому ювілею. 30 років – це велика кругла дата. Так як сьогодні великий ювілей, я буду виключно співати закарпатські та лемківські пісні. Я є сам Закарпаття. І, ви знаєте, лемківська культура є дуже споріднена, дуже схожа до мови, до традицій. Перша пісня називається «Вівці в обробці закарпатської гурту «Рокаш». Поїхали. Чого не любили, а в того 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 вівчарика, чого не любили. Сумною, сумно, та не веселіє, о, його веселі сіяє на другім селі, бо його веселі. Дай межі плечима, заболи його серце, гей, агоя, дай межі плечима. Ой, чиї то вівці по горах ходили, а в того-того вівчарика, чого не любили, а в того-того вівчарика, чого не любили, чого не любили. Чого не Дякую, дякую. Ну, а наступна пісня називається «Америцький край», або ще, як тут кажуть, «Гамерицький край». Пісня про іммігрантське життя, про іммігрантську працю тут за кордоном нелегку. Я
на край світа, як вітер, що в полі літа. Промжаль митя, моя хижо, лен жаль митя, жаль. А інакше бим поїхав, а інакше бим поїхав. Ла-ра-ра-ра, випарай, в американський край, ай. Гей, доле-доле, дися, доле діла, сітя вода взяла, сітя риба жила. Ей, рай-ра-рай-ра-рай, лем жаль, митя жаль. Киця вода взяла, будуть алядати, киця риба жила, нігда ця не знати. Ей, рай-ра-рай-ра-рай, американський край, ай-ай. Лем жаль, митя, моя страна, де живуть мамічка з нянькою. Лем жаль, ми вас, мої діти, лем жаль, ми вас, рай. А інакше бим поїхав, а інакше бим поїхав. Ла-ра-ра-ра, випарай, в американський край, ай. Гей, доле-доле, дися, доле-діла, сіта вода взяла, сіта риба з'їла. Гей, рай-ра-рай-ра-рай, лем жаль, митя жаль. Киця вода взяла, будуть алядати, киця риба з'їла, нігда ця не знати. Ла-ра-ра-ра, випарай, американський край, ай. Yarum dam dam darum derum dai, yarum dam da derai. Hey dole dole disa dole dila, sita voda vzala, sita riba zila. Hey rai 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 rai, lem žal mitja žal. Kita voda vzala, budu ťa hľadati, kita riba zila, nikda ťa neznati. Rai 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 rai, vyparaj. Ла-ра-ра-ра, випарай, американський край! Дякую. Пісня називається «Кедь ми прийшла карта». Кедь ми прийшла карта нарокувать, став я свого няню просить, дай благай. Ой, няню, міняню, чинь ми таку волю, іди до мене, рідний, на ту війну. Ой, няню, міняню, чинь ми таку волю, ти за мене рідний на ту війну. Музичеки, чарда жрати, всі разом стали мися сльози з очей ляти. Ніхто не заплаче, ні отець, ні мати, лем за мною заплачу три дівчати. Хто не заплаче, ні отець, ні мати, лем за мною заплачуть три дівчати. Shadow to die, shadow to die.
заплаче, бо я її рай, а друга заплаче, бо я її свар, а третя заплаче, бо плакатимуси, бо вона од мене дитяного сніг, а третя заплаче, бо мусить, бо на один дитя носить. Шандай, шандай, карта, кеть ми прийшла карта, кеть ми прийшла карта. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую, дорогі друзі. До наступних зустрічей. Забавляйтеся. Па-па! Олег Бунча! Шарівна, талановита Марта Шпак, яка неодноразово зачаровувала вас всіх. Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати і рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що неба руках, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. І разом! Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів. Щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця, і ніколи вже, повірте, не зламатись нам. І майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі. Хай жилине слава нашій Україні. Хай жилине слава Україні. Разом! За щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято.
велика честь сьогодні тут співати і працювати. Я вітала лемківські ватри у Європі, у різних країнах Європи. А за океаном я вперше вітаю таку славну лемківську українську громаду. Для мене це є велика честь, дякую. І я також щаслива, що лемківська музика є такою особливою частиною мого музичного життя із дитинства. І наступна моя пісня, звісно, одна із моїх улюблених пісень – пісня «Верші». Верше, мій верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як було перше, юж мій так не буде, юж мій так не буде. Як було перше, бо перше мій було, барс мій добре було, о своєй мамичці, о своєй мамичці, не дівчинка в школі каже: пані учителько, мене завтра не буде в школі, бо у нас хрестини. А учителька каже: та яким чином, як твій батько вже 3 роки в Америці? А дівчина відповідає: так, але мій тато пише часто листи до мами. Танцювальна група «Барвінок», художній керівник Федір Даниляк, виконує чоловічий танець «Повзунець». Hey!
Талановитого скрипаля з України, з Яремче, Богдана Вацика. Thank you.
Дякуємо. І зараз мені дуже приємно запросити на цю сцену нашого скрипаля-віртуоза, золоту скрипку Канади, українського Паганіні, скромного, талановитого, найкращого і нашого, бо він зараз є в Канаді, Василя Попадюка!
Ходи. Демай, давніше Аксель є одною з провідних лемківських музичних груп в Польщі. І вони мені підповіли, щоб я сказав таке. Ми граємо пісні, які вчили нас наші бабусі і дідусі. Ми проводимо концерти разом протягом 6 років. Тепер виступають їх тільки троє. А це Євген Демай – вокал, клавіш і акордеон. Кася Демай – вокал. І Григорій Соловський – вокал і гітара. Słuchajcie, my jesteśmy z Polski i rodzeni jesteśmy już na zachodzie i nasze didowe na Lemkiwszczyni. Wsi Lemki z Polski kazali przekazać wam pozdrowienia dla całej kanadyjskiej, lemkiwskiej rodziny. Witamy Lemkiw w całej Kanady. Pozdrowienia z całej Lemkiwszczyny, z Chromatki, z Lechnici, z Krynici, z Nowego Sącza. Z Mazur, z Wysowoj, szytka Polsza was pozdrowala je. Kuściok wam zaśpiewamy i zagramy. Bardzo dziękujemy za zaproszenia dla Stowarzyszenia Lemkiw w Kanadzie. Nikoli Karpaty, de pisam kamień. Wspomina chliwy Tebe rytmi kraju do wolu kochają Mali pomyłki mene Tebe rytmi kraju do wolu kochają Mali pomyłki mene Hey, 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 hey
п'яним, а серці завжди зберегти. Карпати, Карпати, далекі Карпати, лети, моя пісня, лети. Карпати, Карпати, далекі Карпати, лети, моя пісня, лети. Карпатах, де хори Карпати. Але я навіть не думалам, що тут у вас є таке прекрасне місце, де то та долина, то ті хорки виглядають як рідна Лемківщина. Тепер заспіваємо вам пісню «В темну нічку». Нічку у очі, сова кукат по ночі, дивно хори люди спят. Леханічка з маничком позираю зовити, позираю зой ночі. Tu ne vede tme to nas. Len mi šačok na nebi, pritul me šaku sobi, pritul me šaku sobi. Thank you.
Jesu miša tak maru i ne lidi i paru što robele ome to taka stara lemkiwska śpiwanka. Próbujcie z nami śpiewać, na pewno znacie to te piśni. Teraz zaśpiewamy wam starą lemkiwską śpiwanku Hajem zeleneńkim, woda tecze. Stoliśmy i dziewczatko na to recze. Oj, cirecze, cirecze. A jem zeleneńki, woda recze. Oj, cirecze, cirecze. Thank you.
Бачимося на забаві. Ми закінчуємо нашу концертну програму танком «Гопак» у виконанні танцювальної групи «Барвінок», художній керівник Федір Даниляк.
Костю, за нашу славну матір Україну! Ми щиро хочемо подякувати всім виконавцям, які сьогодні виступали на цій сцені. Це танцювальна група «Барвінок», ваші оплески! Студіо «Резонанс», пан Іван Рьопка, Марко і Андрій Кобиляк, Яна Білик і Скрипаль, Ескендер Бекмакбетов, Олег Бунча, Марта Шпак, Богдан Вацик, Василь Попадюк, гурт «Демай» з Польщі. Подяка організаторам і волонтерам 30-ї Лемківської ватри, спонсорам ватри, спонсорам лотереї. Щира подяка Євгену і Васюку. Євгене, покажися, дякуємо за озвучення. І щиро дякую для пана Павла Лопати, який до кінця концерту почав танцювати в танцювальній групі «Барвінок». І хочемо сказати, що, щоб ви не забували, що 22 серпня у Centennial Park буде відзначення Дня Незалежності України. Я дякувала всім і щиро дякую всім вам, що ви приїхали і підтримали 30-ту Лемківську ватру. Найщиріші оплески для вас. Дякуємо. «Барвінок», від імені цілої школи сьогодні хоче вручити $1000 на АТО сім'ям України, тих бійців, які загинули. Так що ми передаємо $1000 від імені «Барвінку» сім'ям українців в Україні. Дякую, друже Федір. Дякую танцювальному колективу «Барвінок». Ми вас любимо. Разом сила, разом до перемоги. Слава Україні! Слава нації! Дякую! Дякую.